музичного училища в яскравих костюмах та з посмішками. Сьогодні вони – актори. Виступають для малечі однієї з полтавських шкіл. Училище має таку традицію вже 30 років, аудиторія завжди різна. Ми хочемо, щоб діти зрозуміли в свято, що сьогодні свято. Святкували разом з Миколаєм, з персонажами, які разом з ними. Сценарій авторський. У виставі поєдналися герої відразу двох казок. Льюїс Керрол – це чудовий англійський автор, складний автор, але сам твір цікавий, дуже динамічний, має багато цікавих персонажів, тому ми поєднали його з Лускунчиком Петра Ілліча Чайковського, і в нас вийшла така добра лірична постановка. Це Катерина Малородна. Вона грає Алісу. Її героїня пройшла низку випробовувань, щоб допомогти Лускунчику. Шлях підготовки до вистави був не менш простим. Готувалися дуже старанно, дуже багато було репетицій, всі були дуже активно задіяні, була дуже така креативна обстановка. Вистава схожа на мюзикл. Між сценами актори співали, адже вони вокалісти. Перебороли свої страхи. Ось для того, щоб вийти сьогодні перед дітками і показати все те, що ми вміємо. Ми дуже старанно готувалися. Репетиції були доволі нелегкими. Вистава тривала годину. В кінці малечу вітав Святий Миколай. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Місто».